Сьогодні спробуємо рибалити хижу рибу з човна. Човна? Перший раз я буду з човна ловити. Все завжди відбувається вперше. Ну, сьогодні ти маєш показати клас, як ти не боїшся човна, хвилі, вітру. Ну, а ми з Юрієм спробуємо тебе навчити закидати спінінг на судака і на окуня. А є різниця, що ловити з берега рибу або з лодки? Ну, які снасті треба, якісь інші? Чи... Ну, звичайно, що при рибалці з лодки треба більш короткий спінінг, тому що ми будемо знаходитися безпосередньо біля риби. На воді. На воді. З берега треба довший спінінг. Сьогодні ми обрали саме такі снасті. Що, Сєва, в тебе немає морської хвороби? Та ні, не було начебто. А то ти зараз тримаємо в човен, поїдемо рибалити судака. Давай, падай, поїхали. Обережно. Клац, не бачились. Не треба. Ну що? Бога. Хай нас супроводжує удача. GPS-навігатор? Да. Ми чітко бачимо, де брівка йде. Та що, це щоб ти не потерявся. Як біла риба стоїть. А куди я дінусь з лодки? Ти, сподіваюся, свого котячого корму сьогодні не брав? Ні, сьогодні не брав. У нас сьогодні зовсім інша буде їжа. Бачиш? Це ось мені? Ні, звичайний рачок. Рачок? Тільки в іншому кольорі. Має спрацювати. Бо судак дуже полюбляє креветку, рака. Особливо в цей період, в цей сезон. Коли рак пішов на ліньку, будемо його намагатися на рака і ловити. Я вже твій кросівок спіймав, Сєва, дивись. На що кліє? На рака! Це поки що перша риба в нас. Ну, якщо його ніже спустять, зараз точно хтось пострадає. Я боюся просто, що якщо воно длинніше буде, що я когось зачеплю не рибу, а човен. Правильно боїшся, правильно. В тебе нормальне вудлище, воно витримує до 500 кілограмів на рука. Так човен не витримає. Крючковане, або губа чиясь не витримує. Так, ти не балакай, давай лови рибу. То приїхали зранку, ще клювання є, а на кукані та в садку жодної рибини. І рахуй. 1, 2, 3, 4, 5. Ти будеш знати, яка глибина. Приблизно на момент падіння один рахунок, 1 метр. На 2, 2 метри, на 3, 3 метри. Ти будеш... Та ні, ну це ж дракує груз вісім. Чітко орієнтуватися. Я тобі кажу, його не слухай. До кого слухати? Він просто заздрить нам, бо він вже перечепився і перев'язується. Ну-ну, спілись, так. Паузу давай більше, це рак. І спробуй, коли він впаде на дно, якимчуком вудлище його поворухнути. Чуєш? Угу. Тин-тин-тин-тин, спровокувати.
Тин-тин-тин-тин-тин. Не поспішай, паузу давай більше. Тин-тин-тин-тин-тин. О, підігравай. Ось так. Завжди, коли кидаєш, кажи, я кидаю. Я кидаю. Щоб всі чули. Та ти представляєш, якщо він скільки разів за день він скаже, я кидаю. Він вже нас кидати почне. Та нас почне кидати. І підігравай вудлищем, все. Зроби для судака таку привабливу картинку, то нібито це ленючий рак, чуєш, намагається його втекти. Зачаївся, причаївся. Ховається під камінчиком. Але зараз ми вже тут всю рибу розлякали. Тим більше, що Юра перечепився, чуєш? Чую. Треба піднімати якір і їхати на іншу точку. По-любому. Зараз з допомогою ехолота ми знову подивимося, де у нас стоїть біла риба. Загальне правило, там, де біла риба, там і хижак. Це законно, що ми отак підглядаємо, де риба є, де риба? Ні, звичайно, ми ж читаємо рельєф дна. В залежності від рельєфу, там стоїть судак, там, ну, будь-яка хижа риба. Тобто це дозволено? Абсолютно. Це просто спрощує нам завдання спіймати сьогодні рибу. І ми знаємо, яка глибина. Ми знаємо, яка глибина, де в нас корчики, пупки, камінчики, ракушняк, розумієш? Вон, бачиш? Давай, Олег, піднімаємося. Ось біла риба, все, поїхали. Що, ехолот? Що ти там його слушаєш? Понаучувались з такими ехолотами. Без ехолота вже хрен що поймаєте. Самі своїми треба думати. Простучав. Понравилось? Задержався, порибачив. Не, поїхав далі. Ще раз хочу наголосити. Ехолот нам полегшує роботу по пошуку риби. Розумів? Ви як цей ангел і демон. Да. Він каже, Юра Скотт, це хорошо. Ще, зудіт на все. Погано. Зудіт на все. Все, ми можемо їхати. Да. Да. Слышиш, Олег, он видишь, что там угловой, то когда надо держаться вот на удобном месте, то она живо так получилась. Нам потрібно знову знайти скупчення білої риби, а судак у цьому випадку як пастух діє. Він постійно пасе. Це його кормова база. Як корова пасеться, шукає де більше трави, так судак де трави. Шукає де більше білої риби. Саме так. Як тільки ми знайдемо білу рибу, я буду сподіватися, що у нас буде кльов. Але поки що сонце вище, а кльов гірше. Прибор модний, смотрите. Не клювало, не клювало, взагалі перестало. Сьогодні ми взяли з собою на риболовлю ехолот 125. Нам все чітко видно. Лінія дна, лінія поверхні, ну і, звичайно, уся риба, що під нами у радіусі, скажімо, 2,5 метри. Ніфіга, судака можна в ехолот не вміють, якщо прижати к дну стоїть, не вміють. Зверху це поверхня води і лінія дна, бачиш? Бачу. І на відстані, скажімо, метр-півтора від дна ми бачимо скупчення невеличкої риби. Але зазвичай у цьому... А оце такі плями велика. Це не плями великі. Зазвичай у цьому ехолоті рибу малює дугами так званими. Ми бачимо з тобою на ехолоті температура води на поверхні 24,3 градусів. І бачимо під нами глибину. Зараз під нами 3,8 метрів. 3 метри 80 сантиметрів. Зараз ми вимкнули ехолот, вимикаємо ехолот, піднімаємо трандюсер. Що таке трандюсер? Трандюсер – ота голова, яка сигнали посилає постійно на дно, сигнал відбивається і ми бачимо на ехолоті ультразвуковий наслідок. Ехолот ваш не тільки сигнали воду подає, він подає мені сюди на запис ще нормальні такі сигнали. Давайте перепишемо там. Якщо ми опустимося в воду, ми можемо чути, як він постійно піп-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 піп. А щолки, ну, візьмі куху приложимо. Щолки. Такі собі зумбер. Як у кажана. У кажана, саме так. Постійно відбувається, іде процес дно-поверхня, дно-поверхня, дно-поверхня.
Верещагін заводі. Ми підняли, тепер дивись, ставимо румпель у нейтральне положення. Беремо правою рукою. Ближче сядь. Ні. І сильно свикаємо на себе. Продати там, скажімо, автомашину, можна купити саме такі, як воно. Населені продаді блідь. А мені їздить мухом. Найголовніше, якщо в тебе дружина буде питати, де ти взяв ехолот, і ж тобі хлопці подарували, поняв? А машина де пропала? А машина пропала. Пішла під заставу. Юра зазвичай подібні речі виграє на змаганнях. Ехолоти, спінгові вудлища, лодки, вигуни. Да. Юра так все вигравав. Коли в нього вже забагато, він продає. Та ти з Юри каталу ділаєш. Це виграє. Ми пішли від русла, під нами зараз 2 метри 70 сантиметрів. Тобто зі скелі цієї стрибати я не рекомендую. Бо русло у нас іде праворуч. Судак полюбляє стояти на брівках і чекати так. Як сказати? Ось. І пішов невеличкий звал в глибину 2,9. 3 метри. Була зона. Тут ні ракушки, нічого, поняв? Ну, пісок, муляка. Ну, риби, нема за що зацепитися їй, поняв? Під нами стабільних 4 метри. І саме ось це плато тягнеться аж до того повороту. Дуже полюбляють стояти хлопці і дівчата у турпоходах у цій місцині. І ми стояли. Коли мені було 15 років, я вперше пізнав жінку саме тут. Я предлагаю, Юра, стати ямі, я туди стягую. Понятно, я ж таки лічу, але найти саме так слав. 4,9. Ми вдоль не войдем. Либо йдемо бережнее, либо Марістя. Вибирайте. 4,9 стабільно. Це х**й білий риби. Дай х**й ще. 5 метрів. Ще виход на... Надо кидати. Тормози. Бросай. Кидай яда. Ні, 4,7. Нормально. Нас ще потягне. Нормально. Кидай. Чому? Оце сталося тут сила. З першого разу в мене не вийшло, бо я був п'яний. Але на ранок вона знову до мене прийшла і сказала, що... Дурнає. Я тебе говорю. Слышишь? Давай попробуем наоборот, Олег. Олег. От берега вот так торцанем, мы ее так лучше найдем. Ну вот уже такой. 2 метра под нами. Ну мы правильно стали, только мы стали на голову, понял? Ну, вот пошел свальчик. Он сюда стоит. Ну надо чуть-чуть напротив вот этого залива. По-любому. Спека, велика спека, треба зранку, десь о пів четвертої, розумієш? І до пів шостої вже були б з рибою. Може. Послухали цього шпортсмена? Ну, у вас ехолоти модні, GPS, ехолоти, да. Ви там до кіра риби увидите. Ми побачили її багато в ехолоті, а так ні однієї. Та немає і не буде. То може наступного разу по гриби піде? По чорниці. Може і по чорниці. Це розходний матеріал, дивись. От всі, кожну третю маєш зачепити. Або кожну другу. Вчора. Хорошо клює вчора і завтра. Вчора сам. Це не діло. Я вже ставлю попери, воблери, кроулери. Якщо вона не бере, то ти хоч гопки скачиш.
Еще есть один, последний вариант. Червяка на цепи. Якщо воно не бере, то є один варіант. Відкривай рот. Ні-ні-ні. Відкривай рот. Не хочу. Тебе зачепимо тут плавати. На раків? На раків, так. Да. Я пропоную перекусити. У мене є дві туби, як у космонавта. Чую все. А що там, борщ? Борщ і гречка з м'ясом. Що давай. Перекусити? Подожди. Ні-ні-ні. Ще одна точка. Та яка точка, Юра? Ну не бере. Що Таранове здає. Їдемо туди і все. Все, я піднімаю як. Я тобі ще раз кажу, літо. Треба зранку з пів четвертої до пів шостої. Все, давай зробимо так, як я прошу, а потім будемо робити перекуси, перепіви, переспіви. Нема питань, друг? Виматуйся. Виматуй. Що ти стоїш? Виматуй давай. Я вже вимотав, щоб два. Там станемо, де були з першого разу. Да, якщо да, там не да, буде, то чуть по-другому стоїмо. Більше на мель стоїмо і буде риба. Може і так. Треба клювати, треба клювати, клювати, клювати. Так, храп і слов сломалось. Блін, знімай, тому що у мене тут рейка сіла. А можна так кого-то поспіти? Можна. Сіла. Тікай з тої лодки. Вони тебе вб'ють. Карму міняти. Ми не знайшли активну рибу, це по-перше. У нас сьогодні вся пасивна. І мені здається, що у цьому винуватий колір жилетки нашого друга Юрія. Ідіть, ви знаєте куди? Я вам рибу поймав? Поймав. Вопроси. Де інша риба? На Бісклєві'ї. Коли вже видатні спортсмени ловлять плоскірку, то ви мені вибачте. То хоч голоду не умрете. А води багато, ми нап'ємо. Понаплевали, понахаркали. Іроди. Не, ну молодці, позбирали в пакетик. І тут все залишили. Що, хлопці, гарну справу зробили. Прибрали берег. А ось куди наступного разу поїхати? А? Щось з рибою не дуже щастить. Ну, літо. Літо, але треба все рівно їхати. Ну, поїхай раки ловити. Не хоч рибу, раки полови. До речі. Зараз же тим паче, що можна. Зараз ловлю? До 15-го, по-моєму. То поїхали на раки. Які? Які питання? Поїдемо? Поїдемо. А куди? Не знаю, треба подумати. Давайте виберемо воду, ми візьмемо раколовки, наготуємо цієї каші, що забиває туди пружини. Їдемо. А що туди забиває? Ну хліб з чесником, хто як. Ні, ну придумаємо, що забиває. Я не проти. Я тільки за. Ну робиш сьогодні, не було. Ну сьогодні не було, буде наступного разу. Тут просто риба сильно розбавлена водою. Та ні, ну щоб до вечора вже упирались, то що тобі було? Може і так. Риба розбавлена водою? Ну що, не бачиш? Он не понял. Коктейль?
Три рыбака в лодке. Прибалты, понял? Як ми тільки прибули. Да. Ну, закинули удочки, сидять уже часа два. Ніфіга не клюет. І тут один говорить, не клюет сьогодні. Час пройшов, второй говорить, да, действительно. Еще час проходит, а третий говорит, будьте так п***ть и не клюнет. Да, балты они такие. Ты в ритме, так, мне повезло.